Докхантери активізувалися на Старій Подусівці. Цими вихідними у ветклініках Чернігова було людно. Мешканці цього району рятували своїх домашніх улюбленців, зокрема собак, від загадкового отруєння. Симптоми майже однакові – судоми, як при епілептичному нападі, блювота, галюцинації. Мальва після крапельниць підходить до Олі, яка є її тимчасовою власницею. Господар Мальви – військовослужбовець. Він зараз проходить реабілітацію і на час лікування попросив Ольгу приглянути за собакою. Раніше нічого взагалі не було, ніяких. Взагалі дуже хороша собака з гарним імунітетом, вона ніколи нічим не хворіла. І що саме цікаве, вона ніколи нічого без спросу їжу вона не бере. Ми гуляємо взагалі, по вулицях ми ходимо на повідцю. А на нашій вулиці у нас ці собаки отак от, біля двору бігають. І що перша собака, можна сказати, біля двору отруїлася, що наша, я тільки випускаю, вона відходить метр, хватає сусід, скоту і дожовує і тікає. Я підходжу туди, там сосиски такі от порізані, там білі якісь таблетки. Десь через 3 години стало погано, почалися епілептичні припадки і почали колоти, врятували. Мальва третю добу проходить лікування у ветклініках Чернігова. Катетер з лапки не знімають, слідкують за станом дівчинки. Зараз він стабілізувався. Неподалік місця, де гуляла Мальва, Ольга знайшла сосиски, начинені таблетками. Ймовірно, саме через них і отруїлася Мальва. Раніше на районі, от зараз уже спливає інформація, що були випадки в кінці квітня. Отруєння були у собак і котів також. Пані Валентина шукає на телефоні фото Жорика. Ще у 4 роки йому паралізувало задні лапки. За словами господарів, жодна клініка не могла допомогти, тому вони власноруч почали його лікувати масажами. Завдяки ним через деякий час Жорик бігав на 4. Жив він у приватному будинку в районі Подусівки разом з ще 3 песиками. Любив спати у ліжку з господарями. Цього літа йому мало виповнитися 9 років. В суботу десь в 5:00 ні з того, ні з сього заскурив. Дочка каже, щось зробилося з Жориком. Потім його вирвало, потім його почало бити дуже такі, знаєте, як називається, епілепсія, отакі судороги. Потім же ж вона, дочка, всю кинула, повезла вона її. Що могли, вони там робили. Привезли додому, він спав. І були такі судороги, він спить, і в нього судороги всю ніч. І десь таке саме время, як ото заболів, таке, як йому було погано, в 5:00 скінчався. Сутки. Жорик помер, так і не прийшовши до тями. Поки донька Валентини возила собаку до клініки, племінниця показала їй фото, яке виклала у Фейсбуці Ольга. Тьоть Валя каже, там у вас ходить маньяк, і він, каже, в сусідку кладе отраву і корма дає, і трави собак. Ільма під наглядом лікарів вже третю добу. Її господарі проживають у приватному секторі Старої Подусівки. Ільму випускаються на вулицю погуляти. У суботу собака з'їла, за словами господаря, шматок сосиски, що валявся на дворі. Приїжджаю буквально минут. Через 40 жена в істерики, собака під дверима лежить, гриби лапами, і слюни які летять. І я до її пригладив так трошки, і вона ще вспокоїлась, наче більш-менш нормально. І потім підіймається із таким виском, криком, і це під домами. По вулиці і в кінець вулиці біжить, вищить, я ж бігом. Люди вже повиходили всі на вулиці. Що ж случилося? В общем, там у кінці вулиці жінка вже її остановила. Зараз Ільма проходить лікування, як і Мальва. Ми приїхали до однієї з ветеринарних клінік, що знаходиться неподалік району Старої Подусівки. Ветеринар клініки каже, що одну з отруєних собак, господарі якої звернулися до них, врятувати не вдалося. Ми зробили їй розтвори, зробили їй антидот. У нас була підозра на крисину отраву. Тобто ми зробили антидот від крисиної трави. Також ми паралельно і підключили капельницю, капельно і прокапали медикаменти. Тобто зробили комплекс. Ну, так вийшло, що хазяйка вечором подзвонила і сказала, що собачка. Скільки точно собак отруїли на Старій Подусівці, невідомо. Адже кожен з господарів звертався до клініків, які частіше лікують свого улюбленця. Лікар ветеринарної клініки припускає, що отруїти їх могли препаратом, яким лікують хворих на туберкульоз. Такі ліки відпускають лише рецептурно. Придбати будь-хто в аптеці їх не міг, лише за рецептом лікаря. Казали, був такий препарат, як тубазід. Це колись їм травили собак. Симптоматика похожа, вона діє на нервове закінчення.
От. А зараз на який саме препарат, то теж невідомо. Зволікати точно не стоїть. Мати при собі холодний розум, тому що якщо паніка, то в паніці можна робити багато всякого. Відразу ж бажано привезти це все в ближайшу клініку, щоб провели хоча б якусь детоксикаційну терапію, в даному випадку це будуть крапельниці, от, хоча б. І хоча б якусь допомогу надати в тому плані, що дати їй сорбент зразу ж. Ну, якщо вона б'ється в судомах, звичайно, там нічого вже дати не можна. Там бажано її вже згрупувати, собачку, щоб вона там ніде нічого не вдарилась. Само собою, бажано зафіксувати їй щелепу, щоб вона там собі нічого не прокусила. І вести, не зволікати, тому що це все веде до одного, до летального випадку. Власники собак, яких отруїли, збираються подавати колективну заяву до поліції. Якщо ви маєте якусь інформацію з приводу даної ситуації, повідомте про це правоохоронців. Ви можете допомогти зупинити догхантерів у нашому місті.